Але я спокійно хотів я нас тормозити. Я включив повороти, спокійно тянувся, зупинився, хочу. А ти мене обігнав. Коли я вас обігнав? Треба було собі Я вас обігнав, як ви на зупинці людей підбирали, там я вас обігнав. А де зупинка? Зупинка перед перехрестя. Він, розумієте, я помаленьку зупинявся, він правда на поворот. Так, саме основне. Все, наліво, я ж повертав. На заїзду. І ще він виправдовується, що він правий, а всі решти не праві. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це.